Олександр Коцур показує приміщення одного із спортивних центрів Мукачева. Тут з часу війни облаштували притулок для переселенців. У деяких приміщеннях наразі стартували ремонтні роботи. Тут у нас ще недавно було, як то кажуть, заходження в нікуди. Наразі тут трошки темно, але від минулих поселенців, які закинули ці будівлі, тут було сміття, ми вичистили все сміття, таким чином економили. Я хочу запитати, це тут жили люди? Колись жили люди, ще за радянських часів. Все роблять своїми зусиллями. З часу війни у цьому шелтері надали притулок для понад 2000 осіб. Перших переселенців Олександр привіз, коли евакуював власну сім'ю з Києва. Моя дитина, мій маленький син, йому ще не виповнилося тоді 6 років, заявляє про те, що там відбувається великий бадабум, я чую, як на задньому фоні розриваються снаряди, підриваюся з ліжка, і вже наступного ранку я в Києві, бачу, що відбувається, ракетний обстріл, намагаюся евакуювати свою родину, мені вдається це зробити. Разом із цим було евакуйовано порядка тільки моїми руками 30-40 діток з мамочками по всьому маршруту Київ-Мукачево. А це складські приміщення ще однієї волонтерської організації в Мукачеві. Це все, що маємо, все стараємося видавати. Якщо це якісь такі речі, то, звісно, ми не можемо їх кожну реєструвати. Якщо це вже такий якийсь більший вантаж, наприклад, памперси, задрою в нас домовленість, ми заповнюємо бланки там вплоть до ідентифікаційного коду, і воно все йде, ну, в принципі, по документам. Як ми приймаємо ту допомогу, так ми маємо видати. Тут у нас такий адміністративний ресурс, звідки ведуться сторіночки в ФБ, пишуться запити, щось відповідається. Тут координатори, які координують роботу штабу. Далі це наш такий, скажімо, основний продуктовий склад. Оце все, що тут є, це на 4-5 днів. Свою роботу продемонстрували волонтерам з усієї України. Це одне із практичних волонтерських занять, які днями пройшли на Закарпатті. Так як військові виснажуються, так само виснажуються волонтери. І в нас виникла ідея зібрати волонтерів, трошки їх надихнути, трошки їх перевантажити. І оця ідея в тому, щоб навчити волонтерське суспільство, волонтерську спільноту працювати правильно як фінансово, як юридично, без наслідків для себе і ефективно для війська. Протягом 5 днів 25 волонтерських організацій навчалися вести свою діяльність. Прийшли різноманітні тренінги. Юлія із Кропивницька волонтерить з початку війни. Розповідає, чому навчилася. Забезпечували продуктами харчування, також Збройним силам деякими там допомагали, як амулятори і турникети. Досить великий досвід ВСУ. Для мене було найперше це правильно складати документи, що в нас були, ну, нюанси, да, такі, що повинні діяти в рамках законодавства. Потім досить багато знайомств, практики, які є, досить потужні організації, які розповідали свою практику. Анна із Мелітополя поділилася із колегами своїм досвідом написання грантових проєктів. Зараз ми продовжимо писати проєкти і допомагати людям, ті, які залишилися в окупації. Для наших жителів закупаємо ліки, закупаємо харчі. Це все в співпраці з міжнародними донорами або з нашими українськими, з місцевими. Сьогодні хтось там запускає, випускає, а завтра сказали все, і тиждень-два ніхто не заїжджає і не виїжджає. Бувають такі випадки, що стоять на постах у цих і тижні. Намагаємось і офіційно якось через якісь там канали, так і через місцевих жителів, які можуть там якось через тропки провести. Волонтери кажуть, обмінялися досвідом, налагодили контакти один з одним. Сподіваються, що їх робота принесе користь ще багатьом людям. Самі ж постраждалі жителі від війни щиро дякують волонтерам та вірять у швидку спільну перемогу України. Ну, спасибо большое, що нас приютили, то, що у нас є. Що вірили в чудо, тому що це все скоро закінчиться. Все буде Україна.